В обласному центрі в останню путь провели 26-річного капітана з Хмельницького. Три нові реанімобілі придбали меценати для лікарень області. Хто отримав та чим оснащені? Перше підняття українського прапора у Бахмуті. Історія загубленої картини. Провести 26-річного капітана Олександра Дмитрака в останню путь прийшла родичка загиблого Тамара Дмитрак. Вибір дороги військового його був осознаний. Він хотів тільки бути військовим. Якось 2 роки назад з батьком сталася трагедія, інфаркт. І от ми зустрілися, він приїхав. Я кажу: Саша, ти не жалкуєш, ти ж зразу після училища пішов на передову, тоді на Донбас. Він каже: ні, там моє місце. Хтось має захищати батьківщину. Прийшов АТО, він має нагороди. Він дуже хорошо себе зарекомендував ще в училищі, коли вчився. За словами Тамари Дмитрак, на початку повномасштабного вторгнення Олександр воював на Херсонському напрямку. Після звільнення Херсону був у Донецькій області, де 16 січня загинув під час виконання бойового завдання. З Олександром Дмитраком, побратим з позивним ДОК, познайомився 30 березня 2022 року. Ми попали в село Новомиколаївка Миколаївської області. Нас привезли на підсилення до Саші в роту, а вже особиста зустріч, він тоді виконував обов'язки командира батальйону, його якраз тимчасово, а вже після першої атаки ми вже зустрілися на позиції на Сліпому, це десь було 10 чи 11 квітня. І так потихеньку почалася наша служба разом. Побратим каже, Олександр був справжнім патріотом своєї держави. Беріг хлопців, переживав, не кидав на смерть, почом зря. Командир був молодий, може чогось не знав, може чогось не вмів, але був хорошим командиром. Поховали військового на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Шибки в вікнах квартири на 8-му поверсі багатоквартирного будинку на Львівському шосе вибиті й затулені ганчір'ям. Двері помешкання опечатані, сусіди цього поверху та горішнього дверей не відчиняють. Мешканці квартири на 7-му поверсі розповідають, були вдома, коли почули звук, схожий на вибух. Я в хаті була на кухні, потім вибігла на вулицю. Сім'ї я не знаю ні одної, хто там був, і хто там живе, і жив. Удар був великий, звісно. Такий глухий. Глухий удар. Так, як ванну кинув хтось от, і взяв і гепнув. А більше я нічого не чув. На коридорі не було ні газу, ні світу. І сирени не було, і світ бахнув. За попередньою інформацією, правоохоронці у квартирі здетонувала граната. Внаслідок вибуху загинули чоловік та жінка, які перебували в помешканні, розповідає начальниця сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Загиблими виявились 24-річний уродженець Шепетівського району та 51-річна хмельничанка. Вони разом працювали на одному із підприємств міста Хмельницького. Під час огляду квартири поліцейські вибухотехніки виявили осколки, ймовірно, гранати РГД-5, але остаточну відповідь на це дасть експертиза. Наразі правоохоронці працюють над встановленням усіх обставин події, зокрема, з'ясовують, де загиблий взяв боєприпас та що могло стати причиною його вибуху. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. 19 січня на Бахмутському напрямку Донецької області загинув Сергій Гончарук. Герой народився 22 серпня 1981 року в селищі Стара Синява Хмельницької області. Цю інформацію підтвердили у Старосинявській селищній раді. Сергій Гончарук навчався у Старосинявській середній школі. Згодом закінчив професійно-технічне училище в селі Голосків. Працював за кордоном. З початком повномасштабної війни Сергій добровольцем приєднався до Збройних сил України. Він оснащений апаратом ШВЛ, дефібрилятором, монітор пацієнта, електровисмоктувач і шприцевий насос. Фельдшер із медицини невідкладних станів Шепетівської багатопрофільної лікарні Вадим Хмелюк розповідає про нове авто від меценатів. Каже, його оснащення дозволить безпечно перевозити пацієнта. Та його можна транспортувати на великій відстані з забезпеченням прохідності дихальних шляхів за допомогою ШВЛ. Можна його транспортувати далеко, є 2 кисневих балони. На своєму робочому місці тестує спецмашину водій Юрій Гурський. Нова
гарно ж поносить. Юрій Гурський, який за кермом швидкої 28 років, так говорить про авто. Це ж швидкісні машини, Євро 6, це хороші машини. По зрівнянню з тими, що в нас є, то це дуже хороші машини. Директорка Шепетівської багатопрофільної лікарні Валентина Савчук каже, заклад потребував нового реанімобіля. Ми досить потужна лікарня, у нас щороку лікується більше 11 тисяч хворих. Дійсно, є хворі і дорослі, і діти, які поступають в лікарню в важких станах. Є потреба направляти, транспортувати хворих на третинний рівень. І в лікарні такий реанімобіль на даний момент відсутній. Потребувала реанімобіля з апаратом штучної вентиляції легень і Городоцька міська багатопрофільна лікарня, каже завідуючий приймальним відділенням уролог Артем Сисак. Людей часто до нас доставляють на швидкий. Саме основне, це має бути швидко для того, щоб не втрачати час на постановку відповідно діагнозу, на обстеження і зразу відповідно і надати правильне лікування пацієнту. Так, цей от автомобіль, у нас вже є такий, але цей от оснащений апаратом ШВЛ, що ми можемо так само транспортувати хворих в інші заклади, важких хворих. І це то саме, що пацієнт практично знаходиться в реанімації. Ще один реанімобіль класу «С» на базі Citroen Jumper поїхав до Дунаєвець. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. У Хмельницькому обласному художньому музеї проходить виставка картин бахмутського художника Сергія Садчикова. На одному з полотен будівля повітової земської управи Бахмута, розповідає завідуючий відділом Бахмутського краєзнавчого музею Ігор Корнацький. За його словами, тут у 1917 році вперше на Донеччині підняли український прапор. Це був час, коли після більшовицького перевороту в Петрограді Українська Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку своїм третім універсалом. І, власне, відгуком на цю подію стало визнання влади УНР Бахмутською повітовою земською управою і підняття українського прапора над Бахмутом. Ігор Корнацький розповідає, російські війська майже знищили цю будівлю під час повномасштабної війни. Евакуюватися до Хмельницького через вторгнення змушений був і сам Ігор Корнацький. За його словами, тут серед картин немає ще однієї – перше підняття українського прапора у Бахмуті. Ми пам'ятаємо, як художник працював над нею, цікавився костюмами того часу, військовою формою, тощо. Там досить багато персонажів на картині, кожен з яких представляє певну верству населення. Через повномасштабне вторгнення Росії автор картини, 72-річний Сергій Садчиков, евакуювався до Німеччини. Телефоном він розповів, що доля полотна невідома. К сожалению, вона залишилась там так. Я розумію, що зараз уже це неможливо. І тим паче, якщо місто захватять, то я думаю, що його можуть знищити. У мене, якби був транспорт, я мог би там більше взяти. Захватив те, що в сумку влізло, там навіть... Ну, документи, це зрозуміло, там кое-який одяг. Художник розповів, намалював роботу навесні 2021 року. Там на криші цього здання військові знамя встановили. Я намалював стіну, це площа перед цим зданням, на першому плані люди, тобто, що були на мітинги. Ну, там різні були такі відчуття у цих людей, хто був в захваті, хто був, ну, равнодушний. Вона розміром 1.5 метра на метр. Картина невелика, це я на холсті масляними фарбами малював. Завідувачка науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею Антоніна Мельничук каже, предмети мистецтва з гарячих точок України евакуювати допомагають волонтери. Вони врятували й ці картини з Бахмуту. Тут представлені роботи бахмутського художника Сергія Садчикова, за які він в 2000 році отримав премію «Людина року в Бахмуті», тому що сам зображав він роботи старих будівель. Ці роботи в більшості своїй змальовані з натури. Навіть дві світові війни не зруйнували більшість будівель так, як зараз нищаться вони росіянами, їхньою тактикою випаленої землі. Тому можливо, що саме ці роботи, можливо, по ним колись і буде відбудовуватися місто. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Тетяна Петренко у свої 15 – майстер спорту України. На змаганнях із жиму штанги лежачи у третій спробі підняла штангу вагою 72,5 кілограми. Перший підхід був 60, а другий – 67,5. Я прийшла в цей спорт в 12 років, в 11, займаюся я 3 роки, мені не так вже багато. І ну, це чисто з цікавості і якось затягнуло. У мене є тренер особистий, також моя сестра займається для себе. За словами головного судді змагань Сергія Франкова, пауерліфтинг – це силовий вид спорту, який складається з трьох вправ – присідання із штангою, жим штанги лежачи і тяга штанги. Під час змагань учасники виконували один із елементів пауерліфтингу – це жим лежачи. Це другі змагання, які відбулися від початку повномасштабної війни, говорить Катерина Муляр, яка приїхала на змагання з Кам'янця-Подільського. Займається даним видом спорту 3 роки. Якось так до душі лягло. Спочатку я взагалі не знала про цей вид спорту, взагалі ніколи нічого не чула, а потім так якось відбулося і так подобається, з одним словом. Заслужений майстер спорту, призерка всесвітніх ігор Тетяна Мельник представляла команду із Кам'янця-Подільського. Сьогодні на змагання привезла команду, яка включає в себе спортсменів різних вікових категорій. У нас і жінки, які виступають в екіпірувальному жимі лежачі, і юнаки, і юніори, які виступають в класичному жимі лежачі. Також з нами приїхали представники Харківської області, які проживають в Кам'янці-Подільському в якості внутрішньопереміщених осіб. Тетяна Мельник каже, війна внесла свої корективи у спортивне життя. Продовжувати займатися так, як ми робили це до війни, було вкрай складно. Багато спортсменів виїхали за кордон, звичайно, це представники жіночої статі. Також зрозуміло, що і виїзди на змагання стали більш ускладненими, але я хочу зауважити те, що спортсмени дуже самовіддано віднеслись до цієї ситуації, вони продовжують займатися, продовжують робити свою справу. Свою другу спробу у жимі лежачи 160 кілограмів вдало подолав спортсмен, який приїхав з Нової Ушиці – Даніїл Дементів. Каже, у даному виді спорту з 14 років. Займаюсь приблизно 4 роки, тренує мій вчитель інформатики, так само він і тренер. Заохочив мене цей вид спорту, я почав займатися. Перший раз так само поїхав сюди, встановив друге місце. І мені дуже сподобалось. Зараз вже 4-разовий чемпіон області, 2-разовий чемпіон України. В планах поїхати так само на чемпіонат України, на чемпіонат світу і чемпіонат Європи. Всього, зазначає головний суддя, у змаганнях брали участь 70 спортсменів з області. У нас всі вікові групи – це юнаки, дівчата, юніори, юніорки, чоловіки, жінки та ветерани. Це команди «Городок», місто Хмельницький, Новоушицький район, Староконстантинівський район. І є декілька осіб внутрішньо переміщені особи з Харківської області. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.